Ну, на гэтым до вечера все. У 7 гадзін пойдут по вёсцы карагоды. И вот тут будет обряд и юшка. До речі, хто ще не ведает, такие ще засталися, хто обряду, звичаєм і обрядом Свята Петро Кушебіловича нададений статус історико-культурної коштовності. Мені треба допомога мужських сил. Надо ті крести туди згрузити, на мене треба буде наступний год. Коли доживемо.